Благодійний концерт хорової школи для хлопчиків та юнаків провели в місті Мукачево. Вокалісти об'єдналися на сцені, аби влаштувати захід, що допоможе зібрати кошти на підтримку 128-ї гірсько-штурмової бригади Закарпаття. В такий важкий час для України кожен мусить робити те, що він може, те, що він знає робити, і, звичайно, нести це людям. Кожна справа, вона наближує нашу перемогу. Відвідати творчий вечір та підтримати благодійну справу зібралися багато охочих, адже увесь зал був заповнений. Ці твори є дуже гарно підібрані, тобто тут є і духовна музика, тут є і сучасна музика перероблена для хору, дуже різноманітно, як козацькі пісні, так і Фредді Меркурі, тобто сучасна музика. Просто сиджу і насолоджуюся на концерті тим, що наскільки в нас талановиті, хороші, розумні діти і небайдужі. Концерт був просто неймовірним, розповідають люди. Виконавці подарували гостям захоплюючі емоції та чудові спогади. Усі небайдужі долучилися до збору коштів, які будуть використані на підтримку ЗСУ, що вкотре доводить, що українці єдині у своїй меті і якнайшвидшій перемозі.